Может, что-то из стиля gospel, Amazing Grace. О, давай, давай. Да? Да. Нормально будет? Круто. Ну, ее просто все перепели уже, я надеюсь, на очень песня. Господи, прям так сразу, да? Да, вот так бы со вступу. Amazing Grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. I once was lost, but now I'm found. Was blind, but now I see. Електронний опис. І в цьому місці заходить охорона і виводить тебе під білі ручки і говориш, що жильці дома номер 5 скаржаться на ультразвук. Максим Новіцький співав сьогодні в прямому ефірі Європи Плюс. І зараз ми ненадовго перервемо нашу бесіду, щоб послухати обіцяну після цим. Ми хочемо, щоб ти побажав щонебудь слухачам Європи Плюс і надихнув, і якось запам'ятався їм. Ви знаєте, хочу пожелати всім слухачам, чтобы в новом году все одинокие сердца нашли друг друга, и чтобы следующий год стал для всех годом любви. Вот так. Максим, слушайте Европу Плюс. Неодмінно, і не перемикайтеся, просто поставте собі одну кнопку в машині і будьте завжди на частоті 107 FM. Ми тобі даруємо віп-знижку в ресторан «Панорама» на Шолоденка, там така карточка спеціальна, да. І зірки мають від нас віп-знижечку. Я, друзі, обов'язково повернуся в ефір, до нас їде.